Після повернення з Донбасу життя Андрія Смердова суттєво змінилося. Громадська робота, депутатство, виховання дітей і прагнення знову повернутися в зону АТО. А все завдяки підтримці членів сім'ї та близьких. Хоча, зізнається, не всі рідні знали, що він на сході. Дочь до останнього моменту не знала, що я воюю. Так же, як і мать моя, не знали. Дочки я вже признався, будучи в госпіталі в Дніпропетровську. І то я не сказав, що я воюю, а що ми були на ученнях, там, на полігоні. А мать довго не знала. Ми стояли від мого міста, ну я сам Донецький, ми стояли 55 кілометрах від мого міста. І думав, ну вже все, зайдемо, освободимо, подиму руки, скажу, мая, ну я воюю. І не вийшло. Важке спорядження, бронежилет, великі навантаження, нелегкі умови спричинили больові відчуття у суглобі, розповідає Андрій. Перший час на знеболювальних, але далі терпіти біль було не сила. Доктора сказали, що треба міняти сустав. Для мене це був шок. Підлечені назад. І потім вже перевівся я в Ровенський наш госпіталь. І в госпіталі вже конкретно сказали, що варіант тільки заміна сустава. Клініку Ілая. Это биотекс реабілітація поранених. Там нові методики по стволовим клеткам. Тобто і вийшла альтернатива. Или міняти сустав, или спробувати щось нове. Я довго роздумував, все-таки перевесило мене на ці стволові клетки. Ну, зараз не жалею. Саме посилена активність допомогла військовослужбовцю в короткий термін пройти реабілітацію після операцій. А що стосується психологічного аспекту, 1 грудня 2013 року Андрій з кумом вже були на Майдані. А там перші світлошумові гранати та газ. Уже йдя туди на восток, ну, я знав, на що я йду, що чекає мене. Тобто я був психологічно готовий. Були такі парні у нас, ну, здорові. Спортсмени, и после первого обстрела ломало их, ломало психологически, и приходилось там еще-то быть как бы психологом. То есть переводить это в шутку, тот же обстрел. Але випадки бувають різні. Часто трапляється, що деяким військовим згодом важко знайти своє місце у мирному сьогоденні. Розвивається посттравматичний стресовий розлад. Як допомогти? Тут потрібна робота спеціаліста. За словами психологів, у нашій країні чомусь ця практика мало застосовується. І мало хто шукає порятунок саме у цьому напрямку. У нас дуже зараз модно говорити про ПТСР. Слава Богу, що ПТСР буде мати, ну, може, 15%. Це є статистика, це є стандарти, які вже напрацьовані ВІМ-нами в інших країнах. До нас приїжджають тренери, там американці, ізраїльтяни, і вони приблизно такі цифри, ну, нам доносять. Головне в допомозі демобілізованим – це те, щоб самі учасники АТО були в цьому зацікавлені, наголошує експерт. Перш за все, інтегруватися в нормальне життя допоможе просвітницька робота. Іншими словами – психоедукація. Коли людина приходить, з нею працює психолог, чи соціальний, чи кризовий, і просто пояснює, що якщо в тебе тривожні стани, якщо ти не можеш спати вночі, якщо тебе все дратує, то це нормальна реакція на ненормальні події. І з часом вона минеться. Тому що коли людина починає ще й боятися, що з ним щось не те, ну це набагато гірше. Це просто продовжує, задавнює ці стани. Дуже важливо, щоб люди розуміли, що, ну і бійці особливо, учасники АТО, що психолог не буде копатися в голові, він не буде ставити діагнози. Скоріше всього, психолог – це людина, яка може просто-напросто викреслити певні стани чи певні проблеми і порадити, і дати якусь рекомендацію, що з цим робити самостійно. Варто пам'ятати, іноді психологічні травми можуть бути більш небезпечні, ніж травми фізичні, адже вони здатні нашкодити здоров'ю і життю самих військових, а також тих, хто їх оточує. Катерина Монкич, Анастасія Кучеренко, Юрій Кобів. Новини Рівного.